На Закарпатті тривають профілактичні рейди закладів з масовим перебуванням людей. З метою запобігання пожежам рятувальники здійснюють позапланові перевірки готелів, пансіонатів, костелів та будинків для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Зокрема, було проведено позапланову перевірку Ужгородського міського територіального центру соціального обслуговування та пансіонату в обласному центрі. Характеризуючи протипожежний стан об'єкта, позапланова перевірка якого здійснювалася сьогодні, можемо сказати про наступне, що в цілому протипожежний стан відповідає встановленим вимогам. Наявна будівля обладнана засобами первинних засобів пожежогасіння, вогнегасниками, які вчасно обслуговуються і проходять технічне обслуговування. Наявні внутрішні пожежні крани, які вчасно перевіряються і є укомплектованими відповідними пожежними рукавами і стволами. Під час заходу інспектори ДСНС приділили особливу увагу стану протипожежного водопостачання, шляхів евакуації, електропостачання, системи автоматичної пожежної сигналізації. І, як з'ясувалося, виявили чимало порушень. План евакуації людей з будівлі вивішені тільки на сходових клітинах, вони не розвішені в коридорах на основних шляхах евакуації, що перешкоджає своєчасній і безпечній евакуації і не несе достатньої інформативності для людей похилого віку, які перебувають у цій будівлі. На словах було сказано, що деякі угоди з фірмами вже підписані щодо виконання протипожежних робіт. Ну, це нереально перевірити, тому що ні підприємця нема, адвокат не уповноважений такі документи нам показувати. Загальний стан будівлі з боку пожежної безпеки є незадовільним. Окрім цього, фахівці оперативно-рятувальної служби Закарпаття нагадали персоналу, як слід поводитися у разі виникнення пожежі. Так, рятувальники розкрили тему правильної евакуації з будівлі та розповіли, як слід користуватися вогнегасником. Для кращого засвоєння інформації працівникам роздали інформаційні листівки на протипожежну тематику.